Сонечки брали, сонечки відійшли, то вже ми такі чорні кубри. Жителька Вараського району Надія продає чорниці, які зібрала у лісі. Про те, що частина території замінована, знає. Тому, каже, відвідує лише дозволені ділянки. Наш лісник нам розказував, і по телевізору чули, що ми цей ліс вже знаємо, ми тут виросли, ми тут живемо, ми кожен рік туди ходили, то ми прекрасно знаємо. У червні цього року Рада оборони області дозволила збирати ягоди, гриби та лікарські трави усюди, крім 6 прикордонних тергромад поряд із Білоруссю. Йдеться про Локницьку, Зарічинську, Висоцьку, Миляцьку, Старосільську та Березівську громади. В нашому краї заборонено відвідувати ліси в зв'язку з тим, що багато є місць замінованих. Більш уже ближче до Рівного дозволяється відвідувати ліси по збору дикоросів. Військовослужбовець з позивним «Друг» пояснює, що намагатися знешкодити підозрілі знахідки у лісі цивільним суворо заборонено. Інформацію про них потрібно передавати відповідним структурам, адже знайдений засіб може бути зведеним до боєготовності номер 1. Про підозрілий предмет можна повідомити у додатку розмінування України. У ньому є функція сповіщення рятувальників. Також там є інтерактивна мапа з позначеннями замінувань та посібник про дію та вигляд розповсюджених вибухових пристроїв. Проведеться велика роз'яснювальна робота нами, головами громад, самим колективом виконкомів, про те, що не можна йти в ліс, коли йде заборона. Тим більше люди мають теж дбати про свою безпеку. Прикордонники, військові сили територіальної оборони в нас в двох громадах точно, Локниця і Зарічна, обходили з будинок в будинок. Спочатку повномасштабного вторгнення Суспільне повідомляло про 3 випадки на Рівненщині, коли на мінах підривалися транспортні засоби. У травні внаслідок інциденту загинув чоловік. Ольга Верещук, Суспільне, новини, Рівне.